Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У цьому випуску дивіться про таке. Три адмінпротоколи склали держекоінспектори разом з поліцією на продавців червонокнижних рослин під час інспекції Тернополем. Молитвою за мир і спокій в Україні та покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку в Тернополі відзначили 206-ту річницю від дня народження Кобзаря. 186 книжок про Тараса Шевченка, з них 56 кобзарів, зібрав тернополянин Іларіон Пилипець у своїй колекції. Три адмінпротоколи склали держекоінспектори разом з поліцією на продавців червонокнижних рослин під час інспекції Тернополем. Про це повідомив начальник відділу Держекоінспекції області Михайло Онищук. За його словами, продавали підсніжники, ведмежу цибулю і крокуси. Як це відбувалося, Тарас Бурак розповість. Це вулиця Чорновола. Тут дві жінки продають підсніжники. Ми вас вітаємо, але тим торгувати не можна. Це заборонено законодавством. Ми знаємо. Екоінспектори і правоохоронці склали на цих жінок два протоколи за продаж червонокнижних рослин. І щоб ви мене таке поздравляли. А це центральний майдан міста. Ці жінки продавали підсніжники поблизу Катедрального собору Різдва Христового. За словами начальника відділу Держекоінспекції в Тернопільській області Михайла Онищука, цього року це третій рейд. За порушення порядку придбання та збуту, ще раз наголошую, що придбання теж карається, щоб громадяни наші знали, накладається адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Згідно статті 88-1 Кодексу про адмінправопорушення, на такого порушника, який незаконно реалізовує червонокнижні рослини, накладається адмінштраф у розмірі від 1700 до 3400 гривень. Ці справи розглядають суди, це їхня підслідність, і вони виносять відповідні свої рішення. Крім того, ще є відповідальність за порушення порядку збирання або знищення червонокнижних. Це те безпосередньо, якщо відбувається в лісі чи на якомусь іншій ділянці, де зростають червонокнижні рослини. Кодексом про адмінправопорушення статтею 19 передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладання штрафу від 340 гривень до 510 гривень. Крім того, за кожну незаконно вилучену з природного середовища рослинку нараховується компенсація за кожну рослинку 62 гривні. Михайло Онищук каже, такі перевірки в області проводитимуть до кінця травня. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Молитвою за мир і спокій в Україні та покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку в Тернополі відзначили 206-ту річницю від дня народження Кобзаря. На захід прийшли понад 200 тернополян, повідомив начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шаргей. Більше про це у сюжеті. Після молитви представники обласної влади і тернополяни поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Тернополянка Леся Сушко каже, до пам'ятника Тарасу Шевченку в день його народження приходить щороку. Пророк він наш. В любі часи ми розуміємо, що без Шевченка не буде України. Фактично, я його не можу читати. Мене зараз душа болить. Я переживаю. Ну, я його читаю, але я переживаю. Я дуже переживаю. Знаєте, в такий далекий час, ну, порівняно то вже далекий час, настільки був сильний думкою, ну, нашою ідеєю за Україну, переживанням. За словами начальника культури облдержадміністрації Григорія Шергея, заходи до 206-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка відбуваються у кожному районі області. Він розповів про програму відзначення в Тернополі. Традиційно ми 9 березня йдемо до Шевченка. Це вже традиція, яка
у всякому разі за роки незалежної України ніколи не мінялася. Ми ніколи не переносили цю дату раніше, пізніше. І люди приходять, люди кланяються кобзареві. Кожного року ми придумуємо якусь родзинку. Минулого року це було 250 кобзарів з колекції Борщівського краєзнавчого музею. Сьогодні, ви бачите, ми виставили лише невеличку частку робіт художника, Шевченка-художника. Це репродукція, але багато людей не знали робіт Шевченка, не знали, що він був таким великим художником, адже, напевно, це і недоліки якісь в освітній програмі, раніше, які були. Завжди казали, Шевченко-поет, ми знали як драматурга, поета, але як художника, то знали небагато людей. Ми хочемо, щоб його знали як художник. За словами Григорія Шергея, захід біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Тернополі тривав близько години. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Літературно-соціальна акція «Щоб сьогодні сказав Шевченко» відбулася в Тернополі поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку. До акції долучились близько 80 осіб, повідомив голова Тернопільської обласної організації Національної спілки письменників України Олександр Смик. За його словами, учасники акції читали власні вірші і прозу, а також Тараса Шевченка, учасниця акції Василина Вовчанська, прочитала власний вірш. Скажи, Тарасе, як ти знав, коли кобзар для нас писав? Залишив у ошатнім слові, узявши долю за основу. Чому гірка, немов полин, минає в муках часоплин, у будь-яки сховали святість, по трупах ліземо завзято, брат з брата ненаситно п'є священну кров, до смерті б'є. Живемо кожний хата з краю, чатує тінню чорна зграя. Надихнули оті якраз події зараз, які відбуваються в нашій країні, тому що я вболіваю за свою країну, я хочу, щоб наша країна розквітала, щоб в нас все було добре, щоб нас не зрадили, щоб наші нащадки могли жити краще, ніж ми. Голова Тернопільської обласної організації Національної спілки письменників України Олександр Смик розповів, хто долучився до акції. Ініціатива Національної спілки Тернопільської обласної організації. Ми спочатку думали 8 числа це зробити, але потім з'ясували, що 9 нам зручніший день. Ми просто перенесли цю годину. О 2 годині ми зібрались практично і літературне об'єднання, і письменники, які тут проживають в найближчих районах. Десь чоловік 80 сьогодні тільки одної пишучої братії. От. А всі останні мені кажуть, а де ж наші великі слухачі? Я кажу, читайте в небо, вимолюйте небо України. Воно має бути чистим і знати, що нас чекає завтра. 9 учасників молодіжного націоналістичного конгресу піднялися на Говерлу і зачитали вірш «Заповіт» Тараса Шевченка. 7 з них з Тернополя, про це розповів голова секретаріату організації Василь Капустинський. За його словами, ця акція приурочена до 206-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Ось відео, як це відбувалося. Так умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі. І Дніпро, і круче, було видно, було чути, як гриве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога. Молюся, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене, сім'ї вірної, сім'ї вольні й нові, не забудьте пом'янути, не злим тихим словом. Акція тривала 2 дні. Пройшли 7 хлопців та 2 дівчини понад 60 кілометрів. Вони вийшли о 9:30 7 березня з села Кваси Закарпатської області. Пройшли полонини Менчул, Квасівський і Шумнєска, піднялись на гору Петрос, переночували і піднялись на Говерлу. Під час акції декламували вірші Шевченка та співали українські пісні, розповів Василь Капустинський. Суть така символічна – це зачитування заповіту кобзаря на всі 4 сторони світу. Це 9 хлопців та дівчат, не лише з Тернопільського осередку, але й кияни, львів'яни та наші друзі з Франківщини.
Започаткував цю акцію в 2008 році Тернопільський обласний осередок молодіжного націоналістичного конгресу, розповів Василь Капустинський. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 в селі Моринці Черкаської області. Помер 10 березня 1861 року в Петербурзі. Його поховали на Смоленському кладовищі за 58 днів. 22 травня прах Тараса Шевченка перевезли в Україну. Перепоховали його на Чернечій горі біля Канева. 186 книжок про Тараса Шевченка, з них 56 кобзарів, зібрав тернополянин Іларіон Пилипець у своїй колекції. За його словами, найстаріше видання – кобзар 1912 року. Бачила цю колекцію Світлана Лазорик. Це відпочинкова оселя родини Пилипець у селі Баворів Тернопільського району. Тут тернополянин Іларіон Пилипець разом з сином Олегом облаштували сімейний етнографічний музей. Зібрали близько 500 експонатів, каже Олег Пилипець. Серед них – книжки, світлини, предмети побуту. В даній кімнаті музейній зібрані експонати, починаючи десь з 19 століття і до наших часів. Вона поділяється на кілька таких профілів, можна сказати. Деякі експонати зроблені батьковими руками, деякі експонати є, котрі подаровані, деякі експонати, які дійсно там ми побачили і зацікавили, ми їх купили. У музеї є розділ, присвячений Тарасу Шевченку. Тут 186 книжок. Найстаріша – кобзар 1912 року. Поїхав одного разу у Ланівці і зайшов в книгозбірню, ось, і дивлюся, хтось здав кобзара. Я дивлюся, 1012 рік, унікальне то видання і явище, щоб побачити, щоб в книгарні хтось здав. Дивлюся, 2,50 коштує. Боже, я думаю, чи його заховати і не показувати, бо може то випадково. Вона, я питаю, каже, так, 2,50 купляйте. А це кобзар, який був виданий у Канаді 1918 року. У 1938 році цю книжку з Канади привезла бабуся, розповів Іларіон Пилипець. Бабуся до війни переїхала, щоб взяти з собою дочку і сина, тобто маму мого і мого дядька, і завезти. Але війна почалась і на тому закінчилась епопея, і ми залишились всі тут. Але вона з собою перевезла кобзара. Є в колекції найбільший кобзар. Кобзар в нашій колекції має 35x26 сантиметрів, був виданий в 64-му році і попав до нас десь в 70-х роках, невідомо, було подаровано кимось батькові. А це колекція мініатюрних книжок. Тут 160 видань. Серед них 20 присвячених Тарасу Шевченку. І ми маємо маленький кобзар 8x6, його розмір. Є стереовиданням кобзаря, який був виданий в 1878 році, він був перевиданий в 1991 році. Бачимо, що він читабельний, тобто це є оригінальна книжечка, ще коли сказали захалявна, тому що її захалявою носили. Вартість його 7 карбованців. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Етнографічний музей створили у 2017 році, розповів Іларіон Пилипець. За його словами, збирає кобзарі з 1946 року. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.